Невелелюдне і слабо організоване. Таким було цьогорічне водохреще на деяких традиційних локаціях. Крижану купіль приймали справжні фанати. Принаймні, наша Марія Гаврілян не зустріла жодного новачка біля ополонки. Православні черкасі зустрічають водохреще і святять воду. Тим, кому стає духу, йдуть повз церкву одразу до Дніпра. Цьогоріч на живчику народу небагато, глядачів більше, ніж моржів. Елементарних зручностей не вистачає. Ну, в цьому році, звісно, не підготувалися. В прошлом был хрест, красиво как бы обустроили. Спасателей было больше. Поліцейський Андрій Вербівський зазвичай і сам пірнає, але цьогоріч слідкує за поодинокими відчайдухами з берега. Спокійно, без пригод поки що. На відміну від живчика, на Рів'єрі водохрещенські купання облаштували зі справжнім комфортом. Тут і теплі намети роздягальні для жінок і чоловіків окремо, і гарячий чай, і каша з вогня. Тому й охочих справжній натовп. Майже як у червні. Роман до свого щорічного ритуалу долучив і кума. Тепер пірнають удвох. Четвертий рік купаюся. Супер. Приймаю Боже благословення хрещення. Приймаю духом і душою, серцем і плотю, і кров'ю. Всім приймаю, Господи. До ополонки вишикується справжня черга. Омолажуємося, да. Здоров'я додається. Ліворуч від черги пірнальників – їхня група підтримки з фотоапаратами і телефонами на поготові. Гліб пірнає 10 років. З дружиною прийшли? Так. Я не купаюся. Не переконали за 10 років? Боїться. Більшість присутніх – справжні фанати купання в ополонці. Ходять сім'ями або компаніями з року в рік. Класно взагалі! Просто супер. Ні, шостий. Да, вже дуже довго. Шостий. І закаляємося взагалі. Біля ополонки на поготові чергують фельдшер та водолаз. Поки що без надзвичайних подій. Аби святкування таким і пройшло, рятувальники чергують на 4 визначених локаціях у Черкасах і ще на півсотні по області. Марія Гаврилян, Сергій Косенко, Вікка, новини.